Жертвою шахраю у Корівному стала старша жінка. Їй 72 роки, проживає сама. Дві незнайомки підійшли до неї на вулиці, попросили про допомогу лишити особисті речі в її будинку. Жінка, нічого не підозрюючи, запросила їх до свого обійстя. А далі почалося найстрашніше. Афористки навели на господиню гіпноз. Жінка геть втратила ясний розум, оговталася, коли незнайомок вже не було вдома. Я вже виключила, все. Все, я більше нічого не пам'ятаю, я тільки знаю, що в мене в другій кімнаті лежали гроші на пам'ятник. Значить, в мене лежало 1150 доларів, лежало і 15 тисяч грошей, отак разом, в сумочці. Я беру ці сумочки, отак от швиряю її, ці вилітають гроші. Все, я більше відключена, я більше нічого не знаю. Жінка віддала їм всі заощадження і більше нічого згадати не може. Аналогічний випадок стався із 30-річною мешканкою Дубна. Вона повірила двом незнайомим жінкам, що на її сім'ї Порше, і пустили їх у хату. Зі слів потерпілої, вона й сама не розуміє як, але зібрала у хаті всі гроші та золоті вироби і віддала незнайомкам. За обома фактами шахрайства поліцейські відкрили кримінальне провадження.